Долею наших хлопців на східному кордоні переймається кожен небайдужий хмельничанин. Проте не всі готові віддати останню гривню на пожертву солдатам. Закрадаються сумніви, що гроші знайдуть адресата. Тож небайдужі подоляни йдуть в магазин, закуповують товари першої необхідності та передають на кордон. Так зробив і Віктор Шайда. Відомий на Хмельниччині артист поділився із вояками своїм сімейним бюджетом. Таким чином проявив свій патріотизм. Чоловік каже, окрім матеріального, військовослужбовці потребують ще й духовної підтримки. Саме тому подільські солісти неодноразово влаштовували благодійні концерти, у тому числі і в місцях несення служби. Їм теж дуже нелегко, і особливо льотчикам, які насправді несуть бойову службу, мається на увазі в стані абсолютно бойової готовності ось уже 3 місяці. І це з психологічного боку на них накладає неабиякі тиски, навантаження. Незабаром у Хмельницькому знову відбудеться безкоштовний благодійний концерт. Добровільні кошти можна буде залишити у скриньках волонтерів. Щоб допомагати військовим прозоро та ефективно, Хмельницький фонд захисту вітчизни контролюватиме надходження та розподілення пожертв. Для максимальної прозорості фінансових операцій навіть створена наглядова рада. До неї увійшли підприємці, аграрії, промисловці. Одне слово – всі ті, хто ці гроші надає. Усі кошти, які будуть спрямовуватися на закупівлю, усі кошти, які є щодня, будуть перевірятися в відповідний час. Ми визначаємо, який це буде час, і я, як голова правління, буду звітувати перед наглядовою радою. Фонд захисту вітчизни збиратиме на допомогу військовим не лише кошти, а й одяг, продукти та засоби захисту. Зараз на кордоні з Російською Федерацією перебуває чимало миротворців з Поділля, що потребують матеріальної підтримки. Створений батальйон територіальної оборони, який зараз дислокується у Хмельницькому, але в будь-який момент може бути також використаний для проведення антитерористичної операції. Залучаються правоохоронці, формується зараз підрота «Богдан». Також наші солдати Національної гвардії вже виконували обов'язок і в Луганську, і в Донецьку, і наразі теж готуються перекидатися в ті гарячі точки. Найбільше в гарячих точках військові потребують засобів амуніції. Попрошу брати приклад народного депутата Лукашука. Нам потрібні бронежилети. На сьогоднішній день біля 300 чоловік знаходиться на кордоні з Кримом, незахищені. На сьогоднішній день ми готуємо мотоманеврну групу номер 1, 300 чоловік, і допомагаємо, в тому числі нашому територіальному батальйону. Гуманітарні вантажі з провізією та іншим необхідним на кордон відправляються регулярно. Громадськість контролює, аби все дійшло за призначенням. Разом з тим сподівається, що війна невдовзі закінчиться і замість вояків готові допомагати дитячим будинкам.